що таке депресія? Просто така апатія до усього. Я не хочу боротися, я не маю сил боротися, я не хочу вирішувати ці проблеми. Чому взагалі виникає у людей депресія? Гине єдина донька, потім через день помирає сестра, а ще через день мама. Коли ми не турбуємося про себе, оце якраз якби шлях до депресії. В моїй голові ніхто і ніщо не заслуговує на те, щоб я похерила своє життя. Сьогодні на фотографії людина весела, а вночі вона якби щось з собою скоїла. Мені просто не хочеться жити. Післяродова депресія, яка перепливає в щось таке довше. Я бачу стільки людей, які на межі Зараз є ситуація хронічного стресу. Ми проживаємо в війні. пігулки, антидепресанти. Я приймала пару разів в житті гідазепам. Медикаменти – це останнє вже в допомозі. Були в тебе чоловіки під антидепресантами? Дійсно, Нарешті цікаві запитання. Мабуть, пора до психіатра. Думка дня. Знов подкаст. Не знаю, який за рахунком, тому що я ніколи не знаю. Але сьогодні дуже цікава тема депресія. І в мене дуже класні гості. В мене Христина Горняк. Правильно кажу? Наголоси всі, тому що і мене часто Арістовою називають. І це танцюючий нотаріус. Спитала, можна так сказати? Вона каже, кажи все, всі знають, що я танцюючий нотаріус. Ну, вона серйозна жінка, насправді, її за ім'ям і по батькові називають на роботі, як ми з'ясували. Також засновниця простору для жінок Ора Віскрісті Гор. Теж правильно сказала? Так, все правильно. Молодець. Так, і в нас в гостях людина, яка на вагу золота, тому що психіатра і психотерапевта дістати на зйомку подкасту майже було неможливо. Але Олександр Лисяний погодився, і я дуже вдячна, тому що це крутий експерт, якого мені рекомендували. Дякую. І Марина Арістова. Оплески. І розпочинаємо. Як завжди, 5 голів, 5 блоків питань. Починаємо з першої. Христ, як ти думаєш, що таке депресія? Ну, взагалі. От чуєш слово депресія, що воно тобі приходить? Ну, я думаю, на мою думку, це коли тобі не хочеться жити це життя, радіти цьому життю, і коли в тебе просто така апатія до усього. Я б тоді вже звернула увагу, що коли це якийсь дуже довгий період часу, не там 1, 2, 3 дні, ми всі там впадаємо в якісь такі періоди, а коли це довго, тобто, якщо б я зрозуміла, що я прокидаюсь і не кажу, тут матюкається, ні? Можна матюкатись. Ладно, звернусь до Господа. Боже, як я люблю це життя. Якщо я так зранку не скажу 1, 2, 3 дні, то я б до себе задала запитання і звернулась до професіонала. Так, Олександр, що ж таке депресія? Це в першу чергу медичний стан, який характеризується зниженням мотиваційної частини, зниженням активності і зниженням емоційним. Угу. А як відрізнити депресію від поганого настрою? Якщо цей стан триває кілька днів, то це швидше за все поганий настрій. Якщо цей стан триває тижнями, тоді швидше за все мова йде про депресію. Якщо ми говоримо про якусь ситуацію, відреагування на ситуацію, то це швидше за все поганий настрій. Якщо цей стан виникає без якихось причин, ми говоримо про депресію. Якщо ми можемо ситуативно повеселитися, зустрітися з друзями, хоча нам це важко, швидше за все мова йде про поганий настрій. Якщо ці зустрічі для нас вкрай обтяжливі, ми їх уникаємо, то швидше за все ми говоримо про депресію. Так, добре. Христина, як ти думаєш, які симптоми депресії? Ну, ти б така, оце, мабуть, пора до психіатра. Це так страшно звучить, коли, мабуть, пора до психіатра. Слухай, У мене було таке, от я кажу, що я з психологом працюю, там зараз пауза, але коли я бачу навколо всі якось кажуть, я на препаратах, я на на антидепресантах, я така вже думаю, може мені теж треба, в мене все ок, але я йому така кажу, Євген, доброго дня, там виходимо на сесію, кажу, може в мене депресія? Він каже, з какого хера? Я думаю, що це якісь симптоми. От правильно Олександр каже, що коли в тебе повне небажання щось робити. От просто те, що я чула з досвіду моїх друзів, які пили антидепресанти, вони просто розповідають, що вони просто не хочуть навіть вставати з ліжка.
не хочуть їсти, не хочуть йти на святкування якісь. Оце якісь такі історії. Я не можу своїм досвідом поділитись, але те, що я чула, це саме таке повна апатія, небажання рухатись, немає ніякої мотивації, от щось таке. Слухайте, я чула, що депресія це коли ти просто не хочеш жити це життя. Ну, жити я маю на увазі щось робити, кудись йти, когось бачити, з кимось спілкуватись, щось робити, працювати, відпочивати, насолоджуватися життям ти, в принципі, не можеш. Чи це так? Це симптоми? Ну, це не обов'язково депресія, про що ви говорите, і це не є симптоми як такі. Симптоми депресії, вони, власне, характеризуються зниженням в 3 основних моментів: це зниження емоційного компоненту, зниження фізичної активності і погіршення когнітивних здібностей. А по-людськи можна? З фізичною активністю тут простіше, да? Тобто в нас падає будь-яка активність, ми хочемо дійсно лежати цілими днями, в нас немає сил, не знаю, встати навіть з ліжка. Емоційна частина нас нічого не радує, в нас пригнічений настрій, ми можемо плакати. І Без причини плакати. Без причини, так, саме про те й мова, що тут немає прив'язки до причини. І когнітивна частина, це, власне, мислення, тобто нам важко зосередитися, ми починаємо робити якісь помилки, ми не можемо виконати завдання, які ми раніше робили швидко, нам зараз потрібно в рази більше часу. Це вже, напевно, якась така стадія дуже, складна. Ми говоримо, коли є щось із цього, це вже нас може насторожити. Чим більше ми назбирали симптомів, тим важчий стан, відповідно. Але обов'язково ми маємо бачити порушення от в цих 3 частинах. Тобто емоційний компонент, фізична активність І когнітивна. Дякую. Все стало зрозуміло, так? Люди, по оплески можна? Якщо зрозуміло. Добре. Скільки може тривати депресія без лікування? Як ти думаєш? Христин? Мені здається, там все життя, ні? Мені здається просто, що якщо це медичний термін і взагалі це якийсь діагноз, то він без лікування, в принципі, людина не зможе з нього вийти, на мою думку. Якщо вона вже туди зайшла, їй буде дуже складно без допомоги психіатра і, напевно, препаратів і вийти з цього стану. Чи це так, чи не так? І скільки? Насправді істина десь посередині між вашими варіантами. Тому що, якщо ми говоримо про депресію як таку клінічну, дійсно важку депресію, навіть якщо це помірна депресія, близько півроку, навіть без лікування, і все-таки стан почне покращуватися. А, да? Тобто воно сама може пройти? Якщо це саме депресія пов'язана з порушенням обміну речовин в головному мозку, з порушенням нейрохімії, то плюс-мінус півроку все-таки вона може нормалізуватися стан. Ситуація, коли людина все життя в депресії, людина дійсно переживає себе погано, їй нічого не хочеться. Але тут більше мова може йти про реакцію особистості на якісь події в житті. Коли життя надто важке, я не хочу боротися, я не маю сил боротися, я не хочу вирішувати ці проблеми. Так що скільки? В такому випадку це не депресія, в такому випадку це особистість, яка... Тобто є просто песимісти, да? Клінічні. Так що, якщо будуть казати, що в них депресія весь час, то це все просто тип характеру, да? Тип характеру. Чекай, так швидко то діагноз нам не поставлять. Слухайте, добре, в мене є вже другий блок, але в мене є кілька людей в оточенні, які зараз на якісь такі дрібнички починають кидатись на людей. Тобто, умовно, щось відбувається таке, незначне. Якось не подивився, не так посміхнувся, не те сказав. На тебе починають кидатись. Це може бути ознакою депресії? Тобто людина зривається в моменті і не розуміє, чому взагалі така реакція, і не вона, не людина, на яку зривається. Це може бути? Я думаю, що тут варто дивитися трошки ширше, тому що зараз є ситуація хронічного стресу. Ми проживаємо в війні. Це створює додаткову напругу на психіку будь-якої людини. Недоспані ночі, хвилювання за рідних і так далі. Психіка виснажується. І на фоні цього виснаження нам стає важче витримувати власні емоції, контролювати їх, витримувати емоції інших людей. І тоді дійсно нам здалося, що людина з нас сміється, нам здалося, що
про нас щось сказали не так, і ми відразу починаємо відреаговувати більш агресивно в тих ситуаціях, де раніше, не маючи хронічного стресу, ми мали ресурс якось спокійно поговорити, запитати, що ти мала на увазі, що ви хотіли цим сказати. Тобто це може бути накопичений стрес. Це накопичений Ще не стрес, депресія. це виснаження, яке без профілактики, без лікування може перейти в подальшому в депресію. Все рівно до вас треба йти, да? Ну, про всяк випадок. Ну, можна почати хоча б з психолога. Ясно. Розпочинайте з психологом, якщо кидаєтесь на людей. Просто порада від лікаря. Так, Христин, скажи, будь ласка, як ти думаєш, чому взагалі виникає в людей депресія? У мене є теж своя думка, не повірите. Я думаю, у кожного по-різному. Тобто, так як Ну, як ти думаєш? думаю, в кожного по-різному. У когось хвороба, в когось якийсь травматичний життєвий досвід, у когось дитинства. Слухай, ну ми з тобою обидві розлучені. Угу. Чи було щось схоже на депресію? Під час чи після? Я просто таку фразу можу сказати, яка потім буде проблемною. В моїй голові ніхто і ніщо не заслуговує на те, щоб я похерила своє життя. Кайф. Оплески можна? Дякую. Добре. Чому виникає депресія? Ну, мова йде про біопсихосоціальні фактори, тобто біологічні причини можуть бути саме генетика, наприклад. Ого, секундочку. Депресія може бути генетичною? Давайте по черзі. Давайте. Тобто, Шок. це можуть бути якісь генетичні причини, це можуть бути якісь хронічні захворювання, це можуть бути порушення гормонального фону. Це все біологічні причини. Можуть бути психологічні причини, наприклад, якісь дитячі травми, або тривалі психологічні травми, або якась травмуюча подія в теперішньому. Ну і соціальні причини, тобто це якась ізоляція, відсутність підтримки, відсутність комунікації з іншими людьми. І якщо повертатися до генетики, генетично ризик у дітей буде вищий, ніж в загальній популяції, але це не вирок. Якщо батьки, Якщо в батьків схильні? була депресія, Мгм. наприклад, в дітей шанс захворіти, да, він буде вищий, ніж в загальній популяції, але це не вирок, це не обов'язково. Ну, я не знаю, можна порівняти генетику, не знаю, як заряджена зброя. Да? Тобто зброя може стояти заряджена, але вам не обов'язково тиснути на курок. Ну, тут приблизно та сама історія. Може бути ризик захворіти вищий, але якщо ми якось профілактуємо своє психологічне здоров'я, не маємо якихось значних таких стресових факторів, то це зброя може і не вистрелити в нас. Дякую. Якщо в когось будуть питання по ходу нашої розмови, можна підняти руку, ми зупинимось і вислухаємо. Це я до гостей. Ага, у нас є питання, прекрасно. Дуже хочеться багато казати, але обмежений час. Я завжди вважала, що депресія – це якщо людині нема чого робити. Ну, завжди дивилася на людей, у яких депресія. Я їх не розуміла. І хоча я така вважаю себе свідомою, але приходить час, коли ти розумієш, що нікого ніколи не треба засуджувати, бо у кожного своє життя, і депресія у кожного своя. І коли вона нагрібає, я не знаю, там правильно чи неправильно я сказала українською, ти розумієш, що воно існує. Просто у кожного воно своє, як порог болі, як порог страха. Тому я хочу просто сказати, Марина, тобі дуже дякую, що ти підняла цю важливу тему, бо мені здається, що депресія, вона дійсно у кожного своя, просто хтось її Готовий діагностувати. признает, а кто-то не признает. І я хочу подякувати лікарю і сказати, що не треба зволікати тим, що поганий настрій, або я думаю, що депресія, а може ні. Ідіть до лікаря. Хай краще лікар вам скаже, у тебе перевтома, ніж ти прийдеш до лікаря, коли в тебе буде запущена форма. Кажу це трішечки з власного досвіду.
як людина, яка завжди дивилася на тих, хто в депресії, не дуже добре. Але дійсно, психологи це дуже круто, але психотерапевти і Психіатри. психіатри це дійсно люди, які допомагають. Тому дуже дякую вам за те, що ви є, і до вас треба звертатися. Бо, якщо чесно, тут я скажу свою думку. Я не вірю, що якщо у людини депресія, він може вийти з неї через півроку сам. Тому йдіть до лікарів, вони Маш, дійсно ти допомагають. сказала, йдіть до лікаря, а лікарю не віриш. Ну, і що? Будемо ми- робити. А мені, А. знаєте, мені таке Да, якось да, А- дякую. Я не Дякую. лікар, я можу тільки свою думку сказати, а мені з такою думкою, як я почула, здається, що може панічка хватати просто кожен день, типу, у мене депресія, у мене депресія, у мене депресія. Це знаєте, коли якийсь є стан здоров'я, щось і кажуть, а коли треба звернутися до лікаря? От в мене там по стану здоров'я щось сталося, я жила за кордоном, я подзвонила лікарю в Україні і кажу, при яких симптомах мені треба викликати швидку. А він каже: Крістіна, ви дуже темпераментна. Ви відчуєте, коли треба викликати швидку. Краще вам цих симптомів не знати, бо ви будете платити по 150 євро за ложний визов. Так, Ну, це іпохондрики, да? Є така категорія. Я теж трошечки до них відношусь. Я дуже щільно піклуюсь про своє здоров'я. Але це вже не про депресію, правильно? Іпохондрія – це не про депресію, це саме про надмірну турботу. Це коли в мене щось заболіло, закололо, я біжу до лікаря. Лікар каже, з вами все добре, ми закриваємо двері, каже, ні, це якийсь не той Не той лікар, я треба піду до перевірити іншого. ще. І в результаті потім отака якби стопка документів, кругом написано, що все добре. Ну, і ти все рівно не вірить. Ні, вже спокійно Каже, спиш, піди до поки психіатра. до нового діагнозу не добіжиш. Добре. А як зрозуміти, що в людини депресія? Ми поговорили, в принципі, про апатію, про те, що не хочеться жити і так далі, і так далі. Чи було, Христина, в тебе таке, що ти прокинулась і кажеш, я не хочу вставати з ліжка, все. Я насправді міс позитив. Але останні 3 доби я прокидаюсь, так лежу в ліжку, розумію, що в мене купу справ, і я розумію, що я просто, я не можу. Ну, все. Ні емоцій, ні якогось жаги до життя, але потім я розганяюсь до обіду. Але до обіду мені просто не хочеться жити. Ну, жити це гучно, вставати з ліжка. Хоча я завжди прокидаюся о 6-й, о 7-й, і для мене це норма. Це може бути дзвіночки депресії, скоро на... Що? Так, почекайте, давайте. Я погоджуюсь з коментарем. Втома? Ага. Ну, я теж так думаю. Насправді не хочеться мені з ліжка вставати тільки коли в мене грип або якась така хвороба. Тому що я теж втомлююсь. Ми ж такі класні, прогресивні дівчата, які нагружаємо себе таким списком справ, але ж наш організм, я не знаю. Ну, Ми- було в тебе хоч раз. Звичайно, було. Слухай, Фух. я собі дозволяю теж полежати. Я думаю, я що не керівник, я не можу сьогодні пропустити роботу? Можу. Пишу помічниці, я сьогодні не прийду. 12 година дня, думаю, і що я буду робити? Ну, тобто, у всіх було. Лежати. Ні, А Я тоді, не можу знаєш, у теж. мене тоді вмикається відчуття таке провини, що я профукала день. Слухайте, інколи треба трошечки полежати, бо інколи потім можна просто не встати, так? 100%. Я думаю, що це зараз дійсно дуже важливі речі прозвучали, бо коли ми не турбуємося про себе, оце якраз якби шлях до депресії. Коли ми відчуваємо, що ми втомилися, нам потрібно взяти перепочинок. На кілька годин, на кілька днів, перемкнутися, змінити вид діяльності, дати можливість відновитись. Так, добре, в мене ще запитання. Я хочу знайти ті запитання, не пам'ятаю, в якому блоці. Мене там дуже було цікаво. Так. Пігулки, антидепресанти, психолог, психіатр – це все методи лікування, правильно? Ти колись, Христ, стикалась з людьми, які приймають антидепресанти? Знаєш, що ти сама не приймала, але були в тебе контакти з близькими, хто був на антидепресантах? Так, були. Дивись, я приймала пару разів в житті гідазепам.
Ого, а Кол- я взагалі нічого, до речі. Коли був дуже великий стрес, коли я похоронила свою собачку, я собі просто щоб поспати, коли в мене було там щось зі спиною, мені лікар сам приписав, каже, у вас тривожність, вам треба трішки заспокоїтися. І коли я похоронила подругу, оце, напевно, декілька разів в житті, коли я просто щоб поспати. На мене ці, не знаю, що це ліки, дуже діють класно, я просто виключаюсь і сплю. Як снодійне. Ну, як снодійне більш. Так, я сплю, і класно не думаю про те, що сталося, наприклад. Але в мене була подруга, яка в своїх життєвих перипетіях з коханим, вони там сходились, і вона сиділа на Ксанакс, якось така історія. І я пам'ятаю, що вона зранку прокидається і каже, вона в мене була в гостях, і каже: Ой, я не випила оцей препарат. А я кажу, ти що його кожен день п'єш? Бо я думала, що це якась історія, коли тобі там погано стало, ти хочеш поспати, от як я гідозепам, і ти випив. А вона каже, да, я кожен день п'ю, і типу, інакше зараз не все клас, вона не вживає цим. Але був такий досвід. І був такий досвід, наприклад, у моєї мами. В житті там колись, дуже давно, вона теж приймала ці препарати, але тоді в 90-х роках були дуже там перелік не дуже великий, не так, як зараз. І вона каже, що це абсолютний був досвід не вау, тому що це зміна підсвідомості, чи як вона там називається, коли каже за вікном підміна, так. За вікном, наприклад, сонце, а вона каже, я дивлюся, для мене ніби як пасмурний день, і я просто нічого не хочу робити. Там. І вона мені, до речі, і я вважаю, що це теж її приклад, який вона мені донесла в свідомому житті, що немає ні таких чоловіків, ні таких обставин, за яких ти можеш себе звести, не знаю, в такий психічний стан і похерять своє життя. І от на її якихось таких прикладах я зрозуміла, що воно таке коротке, і я не хочу пити такі ліки. Ну, дивіться, це я зараз не засуджую, хто звертається до лікарів, навпаки, це клас, бо вони виходять з цього стану. Да? Але ж, наприклад, коли я дивилась на подругу, яка пила ці ліки, мені здавалося, що вона просто почула, що це треба пити, да? Там, і вона не зверталась до психіатра. Тобто вона Ні, самостійна? вона Ой-ой-ой, просто так не робимо. Да, і що їй було просто легше переживати якісь свої там емоційні стани, але можна інколи просто в голові попрацювати там з цим. Тому в мене в житті були теж такі випадки, коли я приймала недовго, але такі, декілька разів такі штуки. Так, по-перше, можна я звернусь до тих, хто дивиться цей Ютуб? Ніколи ніякі ліки не приймайте без призначення лікаря. Правильно кажу? Особливо антидепресанти, тому що я знаю, що на них треба правильно заходити і виходити. Якщо, не дай Боже, десь ви неправильно зайшли чи вийшли, потім що буде, Олександр? Дійсно, самолікування з такими препаратами то не найкраще рішення. І, мабуть, прокоментую все-таки про зепами. Гідазепам – це транквілізатор, як і будь-який інший зепам. Той же Ксанекс – це алпразолам, це фактично вже такий професійний гідазепам. Мені нічого не понятно. Ми не в темі. А можна якось Можна простіше? простіше. Це все транквілізатори. Транквілізатори не лікують, вони дійсно вимикають. І коли це дійсно ситуація, там є втрата, є якась така емоційна нестійкість, і мені треба бути зібраним, мені там, не знаю, треба просто сьогодні поспати, це ситуативний разовий прийом, це може бути. Але якщо це щоденний прийом, це може нести за собою залежність потім від цих речовин, уже від цих препаратів, тому таким краще не гратися все-таки. Але одноразово зепами можна. Одноразово, ситуативно. Одноразово це скільки днів можна? Одноразово це одноразово. Одноразово це одноразово. Це ти випила, поспала і забула. А через день це вже знов одноразово? А якщо у вас воно повторюється, значить ви йдете до Залежності. спеціаліста. І він вам уже підбирає якісь препарати для постійного прийому. Коротше, одноразово це один раз. Все? Це, знаєш, ще те, що я чула, на всіх по-різному вони діють. Мене просто виключає поспати. Хтось каже, якісь ловить, не знаю, приходи. Тобто, хтось і від кетанова, від обезболюючих ловить якийсь кайф. Тому я б все ж таки, мені тоді лікар приписав, наприклад, коли зі спиною було, він каже, випийте там півтаблетки чи таблетки, щоб просто полежати і не тривожитися,
бо я не могла вставати. Мені боляче було вставати, але коли ти в чомусь себе обмежуєш, наприклад, от мені боляче було, мене зломана спина була, боляче було вставати, але мені завжди хотілося вставати, вибачаюсь, в туалет, бо психіка так працює, що тебе обмежують, і тобі треба встати. І він каже, вам треба випити цю таблеточку, і ви просто будете лежати, спати, і ви не будете так хотіти, наприклад, в туалет. Да? То разово, да, але, от, наприклад, у мене ніколи не було, щоб я пила його щодня, бо я знаю, що вони викликають залежність. Так. Так. Ну, фактично, що роблять транквілізатори? Вони вимикають кору. Слухайте, ну транквілізатори, я взагалі мені здавалося, що тільки тварини якось усипляють ними. Ну, власне, Чи от оця картинка, де там це дротиком воно? стріляють в слона, це транквілізатор. Тобто Зепам це воно. транквілізатор, Ага. будь-який зепам. Тільки доза. Тільки просто що доза. Да. Тобто гідазепам він такий лайтовий, там Ксанекс це вже такий професійний, от, і так далі. Але суть в тому, що вони не лікують, вони вимикають. І ну, якщо це спростити, не вдаючись там в нейрохімію, то фактично це от як алкоголь. Да? Хтось на алкоголі стає веселий, хтось стає агресивний, хтось починає спати. Отут Я приблизно та сплю. сама історія. От. Добре. Дозепама теж будеш спати. Та-та-та-та. А можна вилікувати депресію без антидепресантів? Що думаєш? Дивись, я думаю, що так, але те, що чула, то кажуть, що ні. Ви абсолютно праві, можна. Можна? Так, медикаменти це останнє вже в допомозі при депресії. Ми починаємо перше з чого? Змінити спосіб життя. Так, отут. Давайте. Ну, те, про що ми говорили, Мгм. якщо це виснаження, і ми відчуваємо, що ми скочуємося, ну, нам треба змінити наш розпорядок дня, наш спосіб життя, дати можливість відпочивати, відновлюватись, додати в наш розпорядок дня фізичні вправи, щонайменше там ранкова зарядка, вечірня прогулянка на То годину. спорт допомагає, як я ж завжди кажу. Так, спорт, Мгм. безперечно, допомагає. Все залежить, знову ж таки, від ресурсу і натхнення, але щонайменше там ранкова зарядка 10-15 хвилин, вечірня прогулянка там на годину. Це такий мінімум. Ну, психоосвіта, знову ж таки, те, чим, власне, ми зараз займаємося. Да? І медикаменти – це вже остання сходинка. Коли ми вже пройшли раз, два, три, 4, 5, нічого не допомагає, нічого не змінюється, тоді ми вже починаємо з медикаментів. Дякую. А в мене ще питання. Панічні атаки. Це вже наслідки депресії, чи це перед депресією? Це можуть бути паралельні процеси, вони абсолютно ніяк не пов'язані між собою. Можуть бути панічні атаки без депресії, може бути депресія без панічних атак. Панічна атака – це крайній прояв такого тривожного стану. Дякую, я просто колись стикнулась. У мене подружка почала задихатись, каже, у мене серце зупиняється, швидку терміново. Я кажу, так, дихаємо по квадрату, чекаємо швидку, але давай дихаємо. Ми сидимо в торгівельному центрі, дишимо. Я думаю, боже, хоч би не вмерла. Поки приїхала швидка, вона каже, мені нормально. Я кажу, Іра, ти нормально? Бачиш, як ти її. Ні, мені взагалі кажуть, що дихальні практики допомагають, правильно? І при атаках, і при депресивних станах. Це Ну, правда? при депресивних станах ні, а при панічних атаках, при тривожних станах дійсно дихальні практики допомагають. Тому що, знову ж таки, повертаючись до механізму розвитку тривожного стану, скажімо так, в усіх людей є вироблений багатьма тисячами років механізм відповіді на загрозу. І якщо це реальна загроза, то ну, там якийсь саблезубий тигр, да, то ми маємо якось відреагувати і від нього втекти, щоб вижити, або з ним В торгівельному битися. центрі у нас не було тигрів. Так, да, інших варіантів немає. Ти не знаєш, що було в А, її уяві. Але сучасні якби кам'яні джунглі, ну, вони призводять до того, що загрозу ми починаємо малювати собі в голові. А механізм відповіді точно той же. Кортизол, адреналін, серце калатає, судини звужуються, м'язи наливаються кров'ю, ми готуємося до якоїсь фізичної дії. Якщо її не відбувається, то далі ми починаємо відчувати біль в м'язах, спазми, зажими, задишка і так далі. І тому дійсно дихальна практика, ми йдемо від зворотнього. Сповільнюючи дихання, ми поступово сповільнюємо серцебиття, і це заспокоює, врівноважує нервову систему. Тобто дійсно можна по квадрату дихати, подовжуючи щоразу цей рахунок. Можна там, не знаю, Просто нюхаємо глибоко явну вдихнули, квіточку видихнули. і задуваємо явну свічку. Да? Тобто
Да, таким чином. Тобто дихальні практики, і це дійсно буде допомагати саме на рефлекторному рівні. Хто не знає, що таке дихання по квадрату, це на рівні рахунки вдихаєш, наприклад, раз, два, три, чотири вдих, затримуєш, раз, два, три, чотири, видихаєш на раз, два, три, чотири, затримуєш, і знов отак от по квадрату вдих, затримка, видих, затримка, вдих. Ну і поки не попускає. Я просто реально розумію, що така щаслива людина. Я не знаю, що це таке. Ну, Але я бачила, Я мене багато. довго шукала зіркову гостю, яка погодиться на тему депресія. Христя сказала одразу так, каже, але мене не було, але в друзів було. І я розкажу. Кажу, давай. Але Просто насправді це круто. Мене теж не було депресії, але повір, я бачу стільки людей, які на межі. Тобто вони, мені здається, самі не усвідомлюють, що в них от-от і бахне. І мені хочеться, щоб просто на цьому випуску Це ми клас, це поговорили, важливо. дістали і показали, що якщо ви оце бачите в своєму житті, ідіть до спеціаліста, бо потім може бути не дуже. І ще дуже класно, що ти цю тему підняла, тому що всі вважають, що у нас всі вважають, що піти до психолога це капець. А що вже сказати до психіатра? Знаєш, це значить, що в тебе шизофренія і так далі. І це дуже важливо, що ти цю тему підняла, що це не так страшно, і насправді можна звернутися і на початкових етапах без різних страшних ліків допомогти. Олександр Лисяний, як мінімум, точно вже всі його будуть знати. Можна піти. У вас, до речі, дуже щільний графік. За скільки місяців записуватись? Секунда реклами. Добре. Які. Так, можна, Настя, будь ласка, дайте мікрофон і камеру. Всім доброго вечора. А в мене питання саме до психолога, психіатра. Скажіть, будь ласка, Почекай, не психолог, психіатр, психотерапевт. Я довго вивчала. Психотерапевт, клас. Скажіть, будь ласка, багато хто не йде до психіатра, бо одразу думають, що випишуть якраз оці всі препарати. І є такий момент, що багато хто думає, що після цих препаратів люди становляться овочами. Чи це правда, чи ні? Чи це індивідуальна якась реакція, і чи варто там цього боятись? Є дуже багато психіатрів, в кожного є своє бачення на лікування. Є лікарі, які дійсно починають відразу призначати там медикаменти. Засуджувати, критикувати колег, якби я не буду, але дійсно все залежить від стану. Одній людині ми в процесі консультації розуміємо, що їй потрібні медикаменти, і ми обговорюємо, що от є такі варіанти. Іншій людині я розумію, що вони їй не потрібні. І я пояснюю, що вам краще там звернутися до психолога, піти в спортзал, не знаю, почати там гуляти хоча б по вечорах. Да, людина каже, ну це все добре, але в мене там, не знаю, щільний напружений графік, дайте мені якусь таблетку. Ну добре, от дивіться, є такі варіанти, тоді можемо зупинитись на тому. Стосовно овоча, ну, це швидше тоді мова про транквілізатори вже, те, про що ми згадували. Тому що сучасні антидепресанти, вони не викликають седації. Ми почали говорити з того, що депресія – це, власне, і є стан пригнічення фізичної активності. Ну, нам немає сенсу ще більше людину пригнічувати. Тому сучасні антидепресанти, вони навпаки мають такий стабілізуючий ефект. Пригнічення нам більше потрібно, ну я не знаю, якщо ми говоримо там про безсоння, про виражений тривожний стан, тоді дійсно нам треба якось заспокоїти людину, але це може бути якимось коротким періодом, там 5-7 днів, да, щоб людина просто вирівнялась, стабілізувалася. Але переводити в овоча точно не потрібно. А там було питання, це міф чи ні? Що люди під антидепресантами стають овочами. Ні. Правильно, Настя? Ну, це Да-да-да. міф. Це міф. Міф. Та Міф. люди такими точно Але я чула просто від деяких людей, що коли їм виписали антидепресанти, вони себе відчували в якийсь момент теж не дуже ок. І що тоді роблять? Їх відміняють, чи вони Чи продовжують змінюють? продовжувати для того, що потім стане краще? Як з цим жити далі? Ну, таким. Добре, дивіться. Антидепресанти починають працювати десь за 2-3 тижні. Це пов'язано з особливостями їхнього впливу на нейрохімічну систему мозку, на рецептори. Це не може відбутися відразу. Але на початках можуть виникати побічні ефекти. І дійсно, побічні ефекти вони виникають відразу. Зазвичай, в переважній більшості випадків, побічні ефекти там за 1-2-3 дні вони зникають. Іноді можуть там трошки довше триматися, але тут важливий критерій, якщо з'явились побічні ефекти і вони поступово зникають,
то ми продовжуємо прийом. Якщо побічні ефекти з'явились і наростають, звісно, ми відміняємо препарат і не чекаємо, доки там будуть якісь уже важкі стани. Щодо заміни препаратів, ну, знову ж таки, препарат за 2-3 тижні почне працювати. Ми призначили в мінімальному дозуванні, ми його поступово нарощуємо. Для того, щоб сказати, що антидепресант неефективний, це має бути 2 місяці прийому в максимальному дозуванні. Якщо ми це бачимо, тоді да, ми говоримо про те, що дійсно цей антидепресант тут не підходить, потрібно змінювати на інший або додавати додатковий препарат. От, А в мене можна до твого питання. Я чула, що люди набирають зайву вагу на антидепресантах. Це правда чи міф? Знову ж таки, є препарати, які дійсно можуть викликати набір ваги. Переважно це препарати більш старішого покоління, які мають більший вплив саме на седацію. Вони переважно призначаються на вечірній прийом. Не знаю, торгові назви речовини не рекламуємо, але дійсно є препарати, Нам не платили, які... да. Да. Але давайте скажемо, що дає зайву вагу. Будь ласка, ну дуже цікаво. Ну, дивіться, такі міансерин, міасер, торгова назва, Записуйте. Антиреклама. міртазепін. Це таких 2 антидепресанти, які мають хороший протитривожний седативний ефект, але дійсно вони найчастіше можуть давати прибавку в вазі. Зазвичай там 3-4-5 кг. Зазвичай після їхньої відміни вага повертається до попереднього стану. Але вони можуть бути необхідні. Але Тільки вони, да? Ну, скажімо так, наприклад, якщо я розумію, що там цей препарат необхідний, ми завжди обговорюємо. Я кажу, що, ну, наприклад, людина скаржиться на якісь депресивні скарги, висловлює, говорить про порушення сну і говорить там про якийсь тривожний момент на вечір, який не дає заснути. Тобто, дійсно, цей препарат, він би тут якраз закрив всі нам питання. Але я говорю, от є такий препарат. Але він може давати прибавку в вазі. Наскільки для вас це буде критично? Тому що, знову ж таки, є люди, які кажуть, то я би там 3-5 кг набрав, для мене це було нормально. Добре. Я бачила там ще ручку. Марина. Я хотіла додати щодо страху, да, звернення до психіатра і до призначення антидепресантів. Да. Він виникає чому? Тому що ми не розуміємо зазвичай, що буде з нами відбуватися. Тому мені дуже подобається така історія протоколу, коли психіатр працює разом з психотерапевтом або психологом. Коли психолог чи психотерапевт має можливість відслідковувати стан пацієнта на прийомах і дивитись, як реагує цей пацієнт на ті самі антидепресанти, які в нього реакції, які в нього думки, які становляться автоматичні думки. Да? Ну, тобто, що з ним відбувається. Коли ці 2 спеціаліста працюють в парі, це дуже круто насправді. От, у нас є можливість побачити, наскільки класно працює препарат, і які зміни відбуваються. А в мене тоді до запитання знов. Так. А психолог, психіатр, психотерапевт, чим відрізняються? Вибачте, ну просто я розумію, що психіатр це... Освітою. Да, я розумію, що насправді, освітою, але я розумію, що всі працюють з психікою. Правильно? Але хтось має дозвіл легітимний працювати з психікою через препарати, а хтось просто через розмови, умовно. Давайте почнемо з того, що психіатр – це все ж таки медична освіта. Так. Так. Мають медичну освіту. Тобто я, як психолог, як психотерапевт, не маю права призначати ліки. Я завжди відправляю до спеціаліста. А психотерапевт освіта. може проводити психологічні сесії? Звісно, може. Да? Ну, я про те, що просто ти кажеш до 2 спеціалістів, а може один спеціаліст закрити і одне, і інше. От я про що? Дивіться, теоретично один спеціаліст то може це закрити, але це буде створювати певну напругу і певну все-таки невизначеність. В якому значенні? Якщо ми працюємо терапевтично і одночасно лікуємо медикаментозно, то, наприклад, пацієнт може відігрувати якісь свої безсвідомі переживання, але відігрувати їх не через терапевтичний момент, а через медикаменти. Ну, наприклад, там, в процесі терапії досить часто буває, що там пацієнт може злитися на свого терапевта, і якщо в нас є терапевтична взаємодія, ми можемо якимось чином це обговорити. Але якщо є паралельно ще медикаменти,
то напряму це може не висловлюватися, а може бути, ну мені ваші ліки не підходять, мені від ліків погано і так далі. Хоча ти розумієш, що все призначено правильно. Тому оптимально і дуже правильно, щоб медикаменти це був один спеціаліст, психологічна робота це був інший спеціаліст. Це буде правильно. Тоді Це ми дуже важлива розділяємо ці інформація контексти. насправді. Я про це і кажу. Це тому і це позбавляє страху того, що людина, яка не розуміє, що з нею відбувається, да, бо все ж таки антидепресанти це певний змін її стану психоемоційного. От і оцей страх, що щось відбудеться, а я не помічу, це може помітити психотерапевт також. Ну тобто ці цікаві зміни. Тому ця робота в парі для мене прям є супер оптимальна. Дякую, Марино. Марина, до речі, психолог. Можна записатися і до неї на консультацію. Дякую. Насправді дуже корисна інформація, тому що хто знав, що треба поєднувати психолога і психіатра. Ну, якщо треба поєднувати. Ну і повертаючись до вашого запитання, в чому відмінність? Психолог це людина, яка має психологічний диплом, вона знає норму, знає там якби патологію, але переважно все-таки працює з якимись такими кризовими ситуаціями більше. Психіатр це людина з медичною освітою, яка вже призначає медикаменти і так далі. Психотерапевт, тут виникає дуже багато плутанини, тому що суто по українському законодавству психотерапевтом може бути лише лікар. Тобто лікар, психіатр, невролог або терапевт, який пройшов 3-місячні курси, він стає лікарем-психотерапевтом. Який з нього буде психотерапевт за 3 місяці? Велике запитання, але Питання. таке якби Ви теж законодавство. так робили? Е, Давайте вскриватись вже. Потім ми вскриємо. От. Я В жартую. більш загальному значенні, так як то є в усьому світі, психотерапевтом може бути людина, яка маючи психологічну або психіатричну та медичну освіту, додатково навчається ще там 4, 5, 6 років в якомусь із методів терапії, їх є дуже багато. Загалом це виходить там близько 10 років навчання, має власні там терапію, супервізію і так далі, так далі, так далі. І от така людина вже працює з тими ж депресіями, тривогами, якимись іншими станами. Да? Але оце вже є психотерапевт, людина, яка лікує словом, вона знає норму, патологію. Тобто в нас в країні все не так. Знову ж таки, в нас є психологи, які мають додаткову освіту і працюють як психотерапевти. Але Ага. на законодавчому рівні вони не мають права себе так називати. Тобто така якби колізія. Але є просто лікарі, які 3 місяці проходять і можуть себе назвати І вони психотерапевтом. можуть себе так називати. Да. Геніально. Треба законодавство змінювати. Вже я змінили. я хотіла запитатися, от я, наприклад, часто чула такий термін, як післяродова депресія. О, це те ж саме? Це туди ж до депресії? Так, це до депресії може бути. По-перше, післяродова депресія – це стан, який виникає там протягом року після народження. Тому що, наприклад, не знаю, в мене був колись такий випадок, коли там пацієнт каже, я була в психолога, психолог сказав, що в мене післяродова депресія, відправив до вас. Добре, скільки років вашій дитині? 10 років. Ого! Ого! Тому ясно, що там... Таке буває? Ні, там мова вже зайшла зовсім про інший стан. Післяродова депресія, вона дійсно можлива. Вона можлива протягом першого року. Чому? По-перше, значні гормональні зміни в організмі жінки. Виснаження. Дуже часто відсутність якоїсь соціальної підтримки. Тобто жінка одна з дитиною, 24/7, спить по 2-3 години, виснажується і дійсно це призводить до перевтоми. Це можливо. Профілактика яка? По-перше, хтось має жінці допомагати з дитиною. Обов'язково. Геніальна профілактика. Да. Так, жінка... Це потрібно Квиток на Мальдіви. домовлятися до того, як завагітніти, мені здається. От. І знову ж таки мати можливість приділяти час собі, тим же фізичним вправам. Слухайте, в нашій країні ви таке розповідаєте, Чому? це рідкість, Чого ніж рідкість? норма. Чого Ні, рідкість? я за вас, якщо що. Тобто може бути, наприклад, таке, що жінка, кажуть, післяродова депресія, яка перепливає в щось таке довше і переключається в якийсь затяжний стан, і її там садять на антидепресанти. Чи все ж таки ця гормональна історія, яка через певний час закінчиться? Воно само пройде? Само то воно може і пройде, якщо до того нічого не трапиться якби більш критично. Додаткового. Розумієте?
не хочеться лякати, але є випадки, коли в такому стані, наприклад, там жінка може собі заподіяти шкоду дитині. Тому, якщо ми бачимо, що все-таки там молода мама, вона якась пригнічена, не справляється, плаксива, емоційно нестійка, значить ті, якби родичі, які є поряд, ну вони мають звернути на це увагу. Записуйте, якщо ви бачите у себе такі симптоми, вам треба до психіатра. Да, щонайменше, якби звернутися там до лікаря, до психіатра, до психолога. Щодо там уже препаратів, це інше питання, тому що препарати і грудне годування Ну це да, вже да, якщо несумісні речі, готують, тому так. нам тоді треба вирішувати. Але щоб до цього не допускати, все-таки молода мама, ну вона має можливість відпочивати, і хтось має їй допомагати з тим. Я Тобто, просто завжди думала, що це такий, знаєте, термін якийсь модно придуманий, от, коли жінки втомлюються, ну, які народили. Я просто не знаю, немає такого досвіду. І всі отам, в неї післяродова депресія, в неї післяродова депресія. Ну, і для мене це якась така була історія. Я розумію про втому. У мене є подруга, в якої 2 дітей, вони вже дорослі, але вона розповідала, що коли народилася, здається, перша дитина, то вона взагалі не спала. Малеча не спала взагалі, плакала просто. І вона постійно була на руках, там 10 хвилин задрімається, і вона каже, що я на якийсь там місяць дитині подзвонила своїй мамі і сказала, або я зараз її викину через вікно, або ти приїдеш. Ну, тобто, вона каже, у мене вже був такий стан, вона дуже класна мама, все, але вона каже, я просто не спала, в мене вже галюни були, ну, тобто, чоловік десь на роботі, і якась така вся історія. ну і це дійсно важливо зараз те, що ви сказали, тому що мама і дитина це фактично таке одне ціле, скажімо так. Да? І якщо мама неспокійна, дитина спокійною бути не може. Дитина плаче, мама ще більше нервується. І це замкнуте коло. Тобто У мене 3 дітей. У мене діти спали всі. це дуже чудово. Посеред ночі ніхто не плакав. Шансів у них було 0. Ну, я хочу сказати, що стан мами зчитує дитина. Якщо дитина не спить всю ніч, треба розбиратися з мамою. Ну, це 100%, тому що коли мама тривожна, дитина не спить. Ну, це ж так працює, мені здається. Я нічого Безперечно, геніального. воно так і працює. І знову ж таки, то, про що ви говорите, да, що я її викинув в вікно, ну дійсно на якомусь етапі виникає така думка, що мій стан погіршився через дитину, тому якщо її не буде, то мій стан покращиться. І тут же є інша думка, ну я не можу це зробити. І від того Тут біполярочка вмикається. стан ще більше починає розхитуватися. Добре, які побічні ефекти антидепресантів? Ну, ми вже поговорили про зайву вагу, поговорили про те, що овочем ви не станете, тому що вже нормальні ліки вигадали, слава Богу. Але що ще буває? Ну, з того, що найчастіше побічні ефекти, це така нудота може бути перші дні. Добрий вечір. Ага. Добрий вечір. Може бути таке підвищене відчуття якоїсь сухості в роті. Ну, але знову ж таки, зазвичай це кілька днів. Далі вони минають. Це найстрашніше? Ну, це те, що найчастіше. А найстрашніше? Ну, найстрашніше. Ну, розкажіть, щоб ми вже все знали. Знову ж таки, можуть бути різні симптоми. Може бути головний біль, може бути пришвидшене серцебиття, може бути підвищення тривоги, може бути порушення сну. Зазвичай це те, що виникає на початках і пов'язано, якщо ми говоримо про підвищення тривоги. Здавалося б, антидепресант, він би мав прибирати тривогу, але тривога підвищується. Зазвичай це пов'язано з недостатністю дози, тобто нам тоді потрібно просто швидше нарощувати дозування. Так само там порушення сну іноді може виникати на фоні прийому антидепресантів. Знову ж таки, сон – це симптом чогось, тобто підвищення тривоги, тривога порушує сон. Що нам потрібно? Нам потрібно швидше наростити дозування. Я зараз розбавлю цю сумну розмову. Христя, були в тебе чоловіки під антидепресантами? Це ж було, але такого ні. А в мене було. Лібідо. Так, є препарати, дійсно. Нарешті цікаві запитання. Що з ним відбувається? Дійсно, на фоні деяких антидепресантів лібідо може знижуватися, але, скажімо так, в депресії воно теж не зовсім велике. Не знаю, в депресії чоловіків Писаний. я не бачила, а під антидепресантами одного знаю. Є препарати, дійсно вони можуть на то впливати. Зазвичай це, знову ж таки, не повально, тобто це близько, 10% людей
тих, хто буде приймати, якщо ми говоримо за чоловіків, близько 10% чоловіків, які будуть приймати антидепресанти, можуть зіштовхнутися з погіршенням лібідо. Що в цих випадках? Ну, або ми говоримо про зміну препарату, або ми говоримо про якісь інші методи корекції. Знову ж таки, медикаментів є достатньо Віагра. багато. Інші методи корекції. Віагру додаємо до антидепресантів. Ну, не обов'язково. Знову ж таки, препарати Я впливають жартую. на різні рецептурні системи в мозку. І, відповідно, розуміючи, які рецептори пригнічують лібідо, а які його збуджують, ну, ми можемо повпливати в ту чи в іншу сторону. Добре, в мене ще одне запитання. Це не по плану. Я просто згадала ситуацію життя, як завжди. Дивіться, коли людина рівненька, ну от вона антидепресанти вживає, і в неї все рівно. А це нормально чи це не нормально? Тобто людина не може абсолютно радіти і не може абсолютно пригнічуватись. Тобто вона така, все окей. Не знаю, ракета прилетіла в сусідній дом, it's окей. Щось там обікрали, it's окей. Дружина пішла до іншого, it's окей. Ну, тобто, буває таке? Ну, це не міф? Ну, це не міф, але це вже таке гіперболізоване, мабуть, бачення все-таки. Дійсно, деякі препарати, вони можуть, ну, зменшувати емоційний спектр. Скажімо так, якщо там в умовній нормі у вас от стільки емоцій, то під препаратами у вас їх от стільки. Але, відповідно, те, що їх менше, це дає змогу вам їх простіше витримувати і з ними справлятися. Ще момент. Пластир. Ну, я чула, типу, антидепресант це якщо в тебе є ранка, ти її так залепив антидепресантів, а потім, коли ти закінчуєш їх приймати, ти так відкриваєш цю ранку, і воно все лобись і по-новому. Це правда чи неправда? Ну, знову ж таки, повертаючись до етапності, медикаменти – це останнє, да, в лікуванні. Відповідно, якщо ви не змінили спосіб життя, не пішли до психолога, не розібралися з вашими дитячими травмами, наприклад, да, або з якимись стресовими подіями в поточному житті, ви походили з цим костилем, ну, тобто, якби костиль покинули, ЛФК не пройшли, ну, якби як ви будете ходити? Оце дуже важливо, те, що треба поєднувати. Тобто одними антидепресантами неможливо вилікуватись, правильно? Тобто потрібен комплекс, психолог, спорт, змінити спосіб життя, змінити якісь обставини в житті. Тобто це дуже важливо, тому що інколи людина хоче прийти, взяти пігулку і така, ну все. Ну, причина ж не піде, що викликає цю ситуацію, цей стан. Воно ж нікуди не дінеться від ліків. Ну, знову ж таки, повертаючись, біопсихосоціальний фактор. Тобто медикаменти впливають виключно на біологічну складову. На соціальний фактор медикамент не впливає. Є термін, ну тобто, умовно, можна приймати рік, 2, 10, все життя. Є ось Можна приймати стільки, скільки буде потрібно, якщо немає якихось катастрофічних побічних ефектів. Власне, якісь суттєві протипокази. печінка не Ні. Нирки. Якщо вони правильно підібрані і призначені, то все з ними буде добре, з печінкою, з нирками. Суттєвий такий протипоказ – це вагітність і годування, тому що препарат проникає в плацентарний бар'єр, препарат потрапляє в молоко, ну а немовляті ясно, що вони не потрібні. вийде такий нормальний, рівненький, it's окей. І не буде І стресу ні в кого не буде. Ладно, і дякую велике. Я хочу спитати в зала, Христина, може в тебе є питання? Питання. Кажуть, що зазвичай ми звикли думати, що люди, які в депресії, вони сумні, пригнічені. А чи може бути таке, що людина насправді весела, і в неї буде депресивний, там, не знаю, розлад, чи як це називається правильно, але вона ніби така ха-ха-ха, хоп-хей. Зараз Христя про себе, вона завжди весела. А я просто думаю, може, все ж таки мені Може, треба. воно? Ну, добре, є таке поняття, як ларвована депресія або прихована депресія. І, насправді є таких багато випадків, коли сьогодні на фотографії людина весела, а вночі вона якби щось з собою скоїла. Ого. А як зрозуміти? от Це я, якраз наприклад, той випадок, коли подзвонять, розуміє скажуть. сама людина. Коли якби оточуючі можуть того не помічати, але людина ходить з якимись важкими переживаннями, вона ні з ким не ділиться, ні до кого не звертається, і потім на якомусь етапі людина вирішує, що самогубство є якби таким виходом з цієї ситуації, яка склалася. Як помітити близьким, що з людиною щось не так? З людиною позитивною. Це важливо насправді. Тобто, я міс оптимізм.
Я не нию, не страждаю, не жаліюсь, в мене завжди все класно, все зашибісь і так далі. Коли я навіть вішаюсь, я все рівно така: "Так, ну щось гарне тут має бути, давай пошукаємо. Тут, може, тут хорошо, тут дупа, а тут, ну, дупа, а о, тут дивіться, трішечки просвіт між дупами, давай сюди". Ну, тобто, ну, я реально, ну, я така людина, я розумію, що Христя така сама, але ми ж можемо в якийсь момент чик і все. Ну, тобто, ну, не самогубство може, не дай Бог, але, ну, я думаю, що такі люди теж в депресії можуть бути і можуть навіть не розуміти, що в них депресія. Можливо, таке. Є тест на депресію. Ну, наприклад, забиваємо в гуглі тест Петрікса, Хретрікса, і там нам Дивіться, дають найпростіші тести, які можна легко знайти, наприклад, це PHQ-9, PHQ, HQ9. Так? yes. Угу. І HADS, ХАЦ. А як пишеться? HADC. HADC. Да. Угу. HADC. Я Добре. думаю, коли ти в Google це заб'єш, тобі Це- підтягне одразу, знаєш, в нашій країні. Я ж спеціально проговорюю, тобто, як людина самостійно може діагностувати це. Так, тобто це такі прості опитувальники, тобто PHQ-9, там відповідно 9 питань, які відображають найосновніші симптоми депресії. Відповідно, якщо людина набирає там певну кількість балів, то це Далі вже до спеціаліста. Так, далі до спеціаліста. Так само HADS, тобто це тест, який поєднує там симптоми тривоги і депресії. Знову ж таки, ми набираємо певну кількість балів, краще звернутися. Бали в опитувальнику не тотожно діагнозу, але це як мінімум якби причина задуматися і насторожитися, і піти до того, хто зможе все-таки відділити, відокремити, чи це поганий настрій, чи це реакція на якусь ситуацію в житті, чи це все-таки вже депресія, і тут потрібно ну, якось комплексно підходити до питання. Я зроблю сьогодні. Я вам напишу, Я вам якщо скажу що. більше, я теж зроблю. Контакт в мене є. Да. Я, Завтра такі- я буду завтра продавати Олександра контакт. Ми завтра зранку такі. Давай, пам'ятаєте, це ті, що сиділи, розповідали, що в нас нема депресії. Алло, Олександр, запишіть. Насправді, жарти жартами. Ну, я завжди підіймаю такі не дуже приємні теми, але намагаюсь їх якось в позитиві, щоб люди не вимикали на другій хвилині. Хочу сказати, що в нас зараз така ситуація в країні, я вже підсумовую, але якщо в когось є питання, можна ще підняти ручку, коли я закінчу. А в нас зараз така ситуація в країні, що більшість людей, мені здається, вже майже в депресії однією ніжкою. Тому що, ну, просто не спати, ракети, обстріли, погрози, ядерка, сусіди, щось коїться. Ну, тобто, нормальна людина, ну, вижити і залишитись нормальною, мені здається, майже неможливо. Там купу діагнозів, я думаю, у нас у всіх, у кожного є точно. Але дуже важливо, ви зараз почули в цьому випуску 2 тести. Це не складно. Google є у всіх. Можна просто витратити там 5-10 хвилин, я так розумію, да? І перевірити свій стан. Це правда важливо, і ми інколи не усвідомлюємо, що з нами коїться в моменті. А після цього, вже якщо там є дзвіночки, ну, звертатись до спеціалістів. Для цього ми сьогодні тут зібралися, для цього, я сподіваюся, ви подивитесь цей випуск і вам це буде корисно. От, якщо немає ні в кого питань, є? Давайте. Я амбасадор психологів. Мені 45 років, і перший раз я попала, коли мені було 42. І це найкраще, що я для себе зробила. Я ходила ровно 3 місяці, 3 рази в неділю по 3-4 часа на сесію. Для мене і, можливо, для кого ще, це найкращий від, який працює. Ходити раз в неділю, коли врач смотрить на час, я в це не вірю, але ж кому це допомагає. Це психологія про, знаєте як, саме моє важливе було відкриття, що ці всі обиди, вибачте, не знаю українською, образи, коли я тримала там на маму, в ітогі після сесії я вибачалась перед нею. Оказується, я не знала цього, все, що ми пам'ятаємо як наш травмовий досвід, це не він. Саме травмовий досвід ми не пам'ятаємо. І для це було відкриття. А ще було відкриття, я дуже сперечалась довго з своїм психологом, і ще хочу сказати, я його ненавидила. Одну сесію я була в нього шалено влюблена. Він мені дуже подобався. Але ж
що я хотіла сказати, вже забула. Ну, неважно. Я дуже, що може зробити для себе краще людина, це пойти до психолога, бо він дає саме найголовніше свободу. І я дуже закликаю, мені дуже шкода, що я не пішла в 20 років. В цьому нічого зазорного немає. Він окриляє, він дає свободу, якщо ти будеш з ним правдива. А якщо ти не будеш, це просто ти потратиш гроші, і якщо ти будеш готова. Він закінчую, скажу, він завжди казав мені фразу: ти така смілива, а я заплакана, я не змогла поняти, чому я смілива. А смілість заключалась в тому, що я поверталась до нього. І це круто. Я всім бажаю знайти свого кращого психолога, і тоді ви обретете свою свободу. Можна Дякую. оплески Анаїд, бо вона армянка, яка розмовляє українською. Нехай не ідеально поки що, але вона намагається. Просто оплески в підтримку Анаїд. Дякую. У мене до вас питання таке: як підтримати близьку людину, в якої починається депресія, людину, в якої ніколи не було таких станів, які б життєві ситуації страшні не траплялися з втратою близьких і іншими обставинами. Але людину, яка поки не має фінансової можливості звернутися до спеціаліста, як можна самотужки її підтримати і не нашкодити? Тому що всі там поради з прогулянками, з переключенням з емоційного стану на фізичний, знаєте, там поїдь до лісу, покричи, чи там цвяхостояння, чи позитивне мислення, чи якісь там гумористичні шоу, це все не допомагає, тому що людина каже: я все рівно, я засинаю ще стабільною людиною, так? А прокидаюся вже з цими нав'язливими думками, все пропало, ти пропав. Просто поки що вона не має можливості звернутися до спеціаліста. Ясно, що я це перше, що б порадила. Як можна особисто підтримати? Ну, по-перше, що важливо, бути поряд. Бути поряд, бути готовим там вислуховувати, слухати, не нав'язуючись. Да? Тобто, давай, розкажи, що з тобою. Тобто цього робити не треба. Я поряд, захочеш поговорити, я тебе послухаю. Чим я можу тобі допомогти? Але разом з тим важливо і турбуватись про себе, тому що граючи отак в психолога, не маючи для того якогось належного розуміння і знань, можна зашкодити собі в першу чергу, тому що ми тоді впадаємо в таке відчуття провини і безвиході, що моя людина близька страждає, я нічого не можу зробити, я поганий, і тоді вже починається відчуття такої власної провини. Да? Тобто в цьому всьому важливо не нашкодити собі. Я поряд, чим я можу допомогти, буде потрібна моя допомога, звертайся і так далі. Щодо можливості, неможливості звернутися, знову ж таки, є програма медичних гарантій НСЗУ, де можна звернутися до сімейного лікаря, можна звернутися в державну лікарню до психіатра і отримати консультацію, отримати медикаментозне призначення. Тобто в нас ще є безкоштовна медицина. Безкоштовна медицина є за програмами медичних гарантій. До психіатра направлення не потрібне. Є програма ВОЗівська MHGAP, згідно якої велика кількість сімейних лікарів проходило навчання, як надавати першу саме таку психологічну, психіатричну допомогу. Зрозуміло, що там сімейний лікар, який лікує, не знаю, соплі, гастрити, пневмонії і все остальне, він не буде психотерапію повноцінно проводити, але хоча б там дати ті самі призначення, відрізнити один стан від іншого, він все-таки може. Якщо людина не може дійти вже там десь далі до психіатра. От просто це запитання таке було в моєму житті. В мене загинула подружка, в неї залишилось 2 діток, і це така була дуже раптова смерть, і в неї мама залишилась, тобто бабуся цих діток. І це були просто мої сусіди спочатку, да, і так вийшло, що якось наше життя так поєднало, і оцих людей нікого крім мене не було, і я пам'ятаю, що от у мене зараз так тривожність трішки піднімається від цих спогадів. Це було давно, зараз все ок. Але знаєте, коли в тебе гине єдина донька, потім через день помирає сестра, а ще через день мама. За тиждень у людини померли всі близькі родичі, залишились тільки онуки. І Як допомогти, да? Як допомогти? Я просто згадую цей момент. Спочатку перші десь 2 тижні ми
чому кажу ми, тому що я була щодня на контакті по 10 разів в день. Я дзвонила частіше, ніж своїй мамі. Чомусь я таку відчула відповідальність, що ніби я в житті цієї людини не просто так, і я повинна її підтримати. І спочатку вона пила транквілізатори, ми взяли няню, яка була з тими онуками, але потім поступово, коли я зрозуміла, що щодня я телефоную, і єдине, що я чую від людини, це «я не хочу жити», ну це зрозуміло. Це дуже важка втрата і біль. І я пам'ятаю, що щодня в мене була єдина пластинка, де я пояснювала, що якщо вас не стане, то ваші онуки, вони попадуть в будинок, дитячий будинок, а мені їх ніхто не віддасть, тому що я ніхто, я сусідка. І якось я цю тему всю розкручувала, розмовляла, і пройшов десь рік. Цей біль, він не пройшов, звичайно. Дуже багато років пройшло зі смерті рідної доньки, але зараз людина нормально, абсолютно живе, щаслива, дуже гарно виглядає. І я пам'ятаю, що на моєму весіллі вона підійшла до моєї мами і сказала, що якби не Христина, я б висіла на своїй люстрі. Але щодня, 10 разів на день я телефонувала і просто розмовляла з людиною. Просто розмовляла і пояснювала, що це життя, воно продовжується, і якщо ваші дітки залишились з вами, значить ви повинні бути з ними, бо інакше вони нікому не потрібні. Якось так було. І це, до речі, дуже складний шлях, і правильно ви сказали, що не переймати на себе, бо це було дуже страшно, що в один раз ти подзвониш, а трубку ніхто не візьме, і ти зрозумієш, що ти ніби не допоміг. Але все добре, все класно. Є в цьому Класно, що позитивний. все добре. Оплески, будь ласочка. І дуже важливо, не проходьте повз людей в депресивних станах. Якщо у вас з'являється думка, що комусь погано, якщо ви зараз поряд і можете чимось допомогти, не лізьте, але побути поряд, вислухати чи просто підтримати добрим словом, інколи дуже важливо. Інколи можна попередити якісь дуже складні ситуації в житті, або взагалі життя можете людині зберегти. Дякую величезне. Олександр Лисяний, Христина Горняк, Марина Арістова. Важка тема, але, сподіваюсь, була дуже корисною. Дякую.